Зеленський вийде в другий тур, він отримує перемогу. Творчество довів свою поведінку і на сцені, що він може щось змінити. Чому ні? Я думаю, народ пойде за більшинство. Особо, якщо чесно, в цьому не орієнтуюсь, ну, чому ні? Мені здається, що цим повинні займатися професіонали. От, є професійні політики, які повинні піднімати країну. Якщо у них щось не вийде, то ми живемо в цій країні, розумієте? Не хотілося б, щоб в них щось не вийшло. Вважаєте, що там музикант має займатися мистецтвом? Так, ну, по-перше, він ж не закінчив такі всякі вищі якби, заклади, економію і так далі, щоб так взяти в такому плані. Щоб керувати. Вакарчука любимо, поважаємо, але, наприклад, я особисто відношуся до нього, напевно, тільки з точки зору музиканта. В політиці я би його, ну, не знаю, чи могла би бачити. Весело буде, якщо Зеленський буде. Дуже подобається мені Вакарчук, дуже це мила і людина мені така близька духом своїм. Я вірю в це, що він цього, такого, як би сказати, клоуна з себе робити не буде. Через те, що це не його справа. Я думаю, що зараз потрібен хтось такий більш серйозніший. Я знаю, що і Вакарчук, і Зеленський люди серйозні, але я не думаю, що в військовий час потрібні такі лідери.